Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». І ми працюємо на городі, що я вже трохи зачистила з Ігорем своїм старшим. Бо казали не казати старий, бо в мене є старий і малий, ну, зі старшим. Ось, трохи вже зачистили. Він виносить котра. Гічка не потрібна, що тут поставалася, що не забрали худобі люди. Ось. А я вирубую капусту котра. Ось. Та є тут таке. Котра гарна капуста. Ось, вирубую, заберу додому поквасити. Та котра хуже, вирубую, всю викинемо. Додому вести не буду козам через те, що вони мають гарбузів повну, хай їдять гарбузи. З капустою бавитись не буду. Так кажу, як є. Ось, та є то таке. Зараз все те повириваю тут, подоки грядки почищу. І там далі деяка капуста є. Ще вирву, піду, котра не потрібна, котра гарна. У мене в пакеті мішок є. Мішок і додому. Ось такі то справи. Так що, все буде хорошо і прекрасно. Ну, а як будемо, вже зачистимо город, тоді покажу. Бо нам треба зачистити город, завтра свято. Я не буду завтра, четвер, робити на городі ніц, а у п'ятницю, якщо дощу не буде, у нас на завтра дощ передають. Якщо дощу не буде в п'ятницю, то будемо бризкати город. Ось цю всю паутицю по барабоях, де вона повиростала така молоденька, зелена, якраз файно. Добре її всю побризкати. Ось, ну і тоді вже як приїдемо бризкати, буде Ігор вивозити воду. Ось то. Ете. Заберемо квасолю додому. Візьму родну, бо нині родну забула. І заберемо остальну квасолю. Ось такі то справи. Так що, ось так. Прибрати, підготувати город, межі побризкаю, щоб вони виростали в городний ліс. Зараз повибираю огірків, насінники, а остальне все повикидаю. Та й ото таке. Так що ось такі то справи. От, поки місь пауза, а там буду вже як попрацюю трошки тоді, покажу, що ми скільки чого зробили. Гарно всім. Покамість дня, покамість пауза. Ось так, зачистили ми город. Чоловік повиносив майже всю гічку, ще ото зараз один навильник буде, чи двоє. Винести, викинути. Ось туди. Набік за межу. І ось. І вже останеться квасолю забрати потім. І ось побризкати і тоді на зиму виорати. І гній вивезти. Ще таких дві великих роботі остається. Та й ото таке. Ну нічого. Помаленьку, аби Бог дав, щоб люди живі-здорові. Все остальне поволі буде. У нас вітерець. Ось. Така погода. Жарко. Якби не той вітерець, то воно було б вмерти на тому полі від жари. Вчора у нас було 31 в день. Ну і нині десь так буде, бо в долині вітру нема. Ось, то і знову так само тут. Тут то і десь до 30-ки є. Жарко, файно, тільки що вітерець є. Ось такі то справи. Повибирала капусточку. Наче одну головку знайшла капусти вже тут з краю. Думала, що її тут нема, а тут оказалося, що є. І все. Знаємо, нині може післязавтра поквашу, почищу поквашу, а там буде видно. Ось такі то справи, люди. Вже в основному з картоплями, барабоями порвалися. Далі буряково є і кукурузи. Ну, кукурузи в мене нема, вже справилися свої. Ось, а... Та й все, ви вже прибрали. Тепер колохати город, дерева пообрізати треба буде пізніше, побризкати. Ось таке. Там далі буде видно. Ладно.
гарно усім дня.